В 2017 році на Державну службу зайнятості України чекають зміни. Під час засідання Кабміну 11 січня прем'єр-міністр України Володимир Гройсман наголосив на тому, що необхідно переорієнтувати систему зайнятості з утримання безробітних на забезпечення їх робочими місцями. Свою позицію стосовно цього висловив директор Мелітопольського районного центру зайнятості Юрій Онищенко. Сьогодні люди, які втрачають роботу, то ли временно, то ли сезонно, наверное, вправе рассчитывать на какую-то социальную защиту на время отсутствия заработка. Ведь они, работая на постоянном месте там или когда-то, платили социальный внесок на случай безработицы. За словами Юрія Онищенка, реформи в країні призвели до нової хвилі безробітних. У нас більше стало стоять на учеті бывших сотрудников милиции, прокуратуры, судов, банков, налоговой администрации, вот, которые тоже сегодня остались без работы, и они требуют социальной защищенности. Молодежь, которая сегодня выходит на рынок труда. Есть рабочие места, но не всегда они берут людей без опыта работы. Им тоже нужно как-то адаптироваться. Им тоже нужна социальная защита. Женщины, которые воспитали двое, трое детей, они находились в отпуске по уходу за ребенком. Ну, скажем, если два или три ребенка, это уже лет 9-10, правильно прошло? И они за этот период потеряли навыки к работе. Директор центру зайнятості зазначив, що підвищення мінімальної зарплатні поступово призведе до скорочення робочих місць. На сьогоднішній день ми бачимо, що хороша заробітна плата, два рази мінімальна, 3200, поки сьогодні дає нам сокращення робочих місць і підвищення ринкових цін на товари першої необхідності. Юрій Онищенко впевнений, що для вирішення проблеми безробіття необхідні стабільність в економіці, розвиток соціального діалогу між владою та роботодавцями. Центри зайнятості не створюють робочі місця. Робочі місця з'являються только при подъеме экономики, правильно? То есть нужно реанимировать сегодня экономику и промышленность, создавать новые рабочие места, добиваться инвестиций прежде всего в те отрасли народного хозяйства, которые быстро дадут отдачу, такие вот как сельское хозяйство и так далее. Хочу, чтобы наши социальные партнеры, это работодатели, да работающие и не работающие население района повысило свою прежде всего политическую активность. Не там майданами или митингами, есть другие формы общественного влияния. Это горячие линии кабинета министров, это пресса, средства массовой информации, это интернет, который может передать свое мнение и в кабинет министра, и на президентскую линию, и так далее. Сегодня нужно занимать яркую, наверное, политическую позицию. Юрій Онищенко підкреслив, що пріоритетними засадами реформування служби зайнятості мають стати боротьба з тіньовою зайнятістю та працевлаштування безробітних.